деякі ставки у нас були на 0,0,0,1, тобто 0,01%, це виходило 40 копійок за квадратний метр. Ми трошечки збільшили відсотки, поставили 0,1% від тієї суми, це виходить 4 гривні за квадратний метр. Тобто будинки, наприклад, ті, які мають понад норму, квартири чи будинки, приватні будинки, понад норму. Якщо ви маєте, наприклад, 20 квадратних метрів, то відповідно на рік ви маєте заплатити по 4 гривні, це 80 гривень. Якщо понад норму 20. Пільгова площа по будинках, значить 200 квадратів, і, а далі, що перемінити, то вже оплачується. Для квартир 60 квадратів, що зверху вже оплачується. Будівлю власника права 0,1%.
Руслан Богданович, а де ви у нас є? Нічого я не знаю. Але є буква закон. Як зняти гроші? Я перепрошую, ви члени тої комісії? Я по голові збору. Поможіть. Так, добре. Я розумію ваш бік, бо сама ще гірше розумію. Ви стикаєтеся на сесії, а я щодня люди кричуть, тягнуть за руки і показують, а зробити їм, а зробити нічого не можна. Ти бачиш, все в голосу треба казати. Значить, Іван Володимирович, ви завершили, значить, шановні депутати, ви прослухали ставки, ви зрозуміли ставку оподаткування в основному, яка в нас де? 4 гривні 20 копійок за квадратний метр. Є і менше, де тваринництво, де там є взагалі. Там не тваринництво, там де, де є величезні площі і де ми хочемо реально бачити проплачені гроші. Ми можемо сьогодні поставити ставку 0,2, 0,3, 0,5, 1, але реально, чи люди сплодять ці гроші? Ми повинні сьогодні діяти і думати, як ми маємо ці гроші завести в касу. Будь ласка, Іван Васильович. Усі. Якщо він, наприклад, орендує там, 1000 квадратів під вирощування молодняка чи свиней, значить 1000 квадратів. 1000 квадратів на 4 гривні – це який хоче? На 40 копійок. Ні, я маю на увазі, якщо ви поставите 4 гривні. Розумієте, реально, люди не заплатять ці гроші. Значить, реально спускаємося з низів на землю і думаємо, де хто реально може заплатити. До чого готель має, коли він може заплатити, а той не може? Ну так, там колотої свиней треба наробитися, а готель сьогодні у нас не стільки готелі. Давайте дебатувати, давайте давати свої пропозиції. Вісім гривень. За квадратний метр.
почекайте. Значить, вони орієнтують, да, звідки. А вдруг нам, ми приймаємо, ми маємо себе забезпечити на цілий рік вперед, якщо в разі 30 така чоловічка, ми не маємо сидіти, бо ми не можемо право, ми не маємо на протязі року право внести зміну дане рішення. Значить, ми маємо передбачити на цілий рік вперед, що ми можемо світитися. Відкриється, ми вже маємо. Не відкриється, так і буде. Те, що я ще сказав, тому що я один був пропустив. Будівлі центрів радіотелевізійного мовлення, телефонних станцій та комунікаційних центрів. Це ті оці вишки. Ставимо 10%. 2 на 2 – це є 4 метри, але буде прикладено. 150 метрів, 160. 200 метрів. Ми маємо орієнтовну цифру минулого року. І базова цифра минулого року з усіма місцевими податками і зборами занижена у нас, але ми не хочемо думати, що ми на цьому сьогодні 21 мільйон. Це є земельний податок і плюс різні ПДФО і так далі. Це є загальне. А тепер дійдемо до кінця грудня місяця, того я вам сказала, що я вам зараз у різному роз'ясню, яка робота за ці 4 місяці проведена. І що ми маємо на увазі, куди ми рухаємося, розумієте? Сьогодні не поставлена мета всіх на коліно, всіх кнопчу. Давайте те і цей рух. Сьогодні поставлена мета привести всіх до сплати податків. Але яким чином? Розмовляємо з кожною людиною, кличемо, розбираємося з бізнесом, розбираємося з системою оподаткування, розбираємося з класифікатором оподаткування і починаємо виходити на прямі. Де чого очі ставали квадратними, десь дякували людям, коли люди прийшли з самі, сказали, ми зареєструємося. Десь хтось прийшов і перереєструвався з іншого міста сюди до нас. Тобто ми в принципі на той напрямок дороги, який ми планували на початку календарного року, виходимо. Так вони є в переліку, ті ігроки там, де вам зачитали на Володимирович, вони були як належні. Лише треба подумати, яку ставку. Ні, ми чули, бюджетна комісія пропонує 0,1. Ми можемо збільшити. 0,2, там було 0,2. Там теж 0,2. Значить, ми тут можемо ставити і 1, і 2, і 5, і 10. Давайте. 2 плюс 10. А? 2 плюс 10. Які коштують зверх 5000 гривень, це на кожну будівлю для щитування показників газових лічильників, інакше нам дозвола на пуск газу не підпишуть. Це за свій рахунок. Це лише по газу. Для того, щоб збільшити, значить там у нас є кілька вулиць,
дві мамаї, це дві, одна лужана, ні, дві, три мамаї, це дві лужани, які постійно виперені від електроенергії вуличного освітлення. Ну, ми вкладаємося в той ліміт не за рахунок того, що світло горить довше, а за рахунок того, що там протяжність вулиці велика і кількість лампочок. І ми не вкладаємося в той ліміт. Щоб збільшити ліміт, ми маємо заплатити 2700 гривень, і аж тоді нам збільшують ліміт, інакше ми платимо переліміт. Значить, щоб збільшити той ліміт, ми пішли на такі поступки, ми замовляємо збільшення ліміту і ці 5 вулиць ми передаємо разом з лічильниками на обслуговування резерву. Так дешевше, бо постійно йде вибивання з мережі, постійно йде перегорання. За два місяці три лічильники згоріли. Час календарного року.
Якщо ми, наприклад, індекс інфляції буде одиничка, а ми з вами занизимо ставки до мінімальної, що ми будемо потім робити, коли нам треба? Я нічого я не перечую, давайте свої пропозиції ставимо на голосування. Значить, за ігорний бізнес ми вияснили, за вишки зараз на голосування, раз не вияснили. Тепер повертаємося. Готелі, ресторани, бари, центри розвілля, банки, магазини і так. Ну, склади не вийшли 0,0. Ну. Значить, там є 2000 квадратів, там, по-моєму, до 1500 квадратів. Якщо по 0,1% це 4 гривні, це виходить 60 тисяч в рік. Це що? Нормально? Це їм, я за них роблю. Це велика територія земельна, але не складська. Ну скільки складів, скільки є площі складів? То там немає площі таких ферм, величезних. Ми зараз маємо всі внести свої пропозиції і реально прийти до цього. Значить, є розрахунок 40 копійок, 4 гривні і є мішки. Значить, ми можемо 0,15 – 6 гривень, 0,1 – 4 гривні, а 0,05 – 2 гривні, 0,05 – 2 гривні. Так, включаємо всі розрахунковий математичний розум. І думаємо, давай. 0,15. Це ще більше, ніж на людину. Це ще більше. Ладно, звідки? На полі. Ради, додумайте, хто буде робити і далі платити, а хто навіть не здає у контракті і далі робити. Є вже 0,5 лишається. Я розумію, але звідки? Ми нікому 0,5 не поставили. Поставили 0,5 там, де нас цього немає на території. А хто в нас став як виробництво харчової промисловості? Тому що мене не розумієте, для того, щоб для них зробити ставку, значить вони мають зробити зміну цільового призначення земельної ділянки. Вони мають дати в експлуатацію будівлю як комерційну і тоді почати їм нарахувати на них податки. Ця категорія людей, які займаються бізнесом і не зареєстровані, не зареєстрували, значить, свої плати як бізнесові плати, значить, це є дуже велика категорія, які не треба працювати. Але ці люди є частково зареєстровані на єдиному податку, а є ці люди зареєстровані як платниками першої чи другої групи. Дуже велика різниця. Я знаю, що колись, коли я жалився, я мав цю зі скулару,
це моя така думка. Пільгу зробили там, де вирощують м'ясо, де печуть там хліб чи вирощують зерно. Решта нічого під пільгу підпадати не може. Якщо ми зробимо для всіх пільгу, то складаємо луки, сидимо і чекаємо, що хто має що робити. Для будівництва ми нічого, для тваринства ми зменшили. Я кажу, що там вже менше ніхто купити не може. Це закон.
Вище. За готелі. Але ви робіть це на черновику, а не на готелі. Андрій Зміренко. За. За. Бушенко. За. Бушенко. За. Бушенко. За. Дальше було спірне їдальне 0,15. 0,15. Не було.